Микола Мирончук на війні втратив обидві ноги. Та нині чоловік вже робить перші кроки на протезах. Історію незламності бійця із невеличкого села на Рівненщині розкаже Сніжана Сидорук. Мета прилетіла, міна. І я пам'ятаю, як мене робили евакуацію, як хлопці витягнули, як нога з берцем з боку лежала права. Улітку 22-го Микола у складі 58-ї бригади тримав оборону під Бахмутом. У тому бою, як згодом з'ясується, чоловік втратив ноги. Очнувся у палаті. І перше, що було, правої ноги в мене, я знаю, що вона відірвана була. А тут очнувся, дивлюся, а лівої то ще й більше немає. Дружині, вона, звісно, їй ніхто не казав, з Дніпра позвонив їй. Я живий, але трошки не цілий. Вона сказала, які є, але живі. Відтоді військовий на лікуванні, позаду численні операції. Осколки відтягували і на цій нозі, і на цій нозі. Там, ну, рани є, ще поставалися. Осколочні. Більше як півроку тому бійцю виготовили протези. Микола до них довго звикав, але вже робить перші кроки. Заново вчиться ходити. Я ж збираюся все життя на возику провести. Ходити боєць почав у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Починали з найпростішого – це стояння, балансування. З кожним днем збільшуємо навантаження. Пацієнт, кажуть медики, показує гарні результати. На милицях без допомоги Микола може подолати понад 100 метрів. Підтягуйте ножку. Що піднімає спочатку? Микола цілеспрямований, вольовий, він бачить свою ціль. Основна моя мета – підготувати пацієнта до повноцінного життя. Миколі 49. Він родом із невеличкого села на Рівненщині. До повномасштабного вторгнення – звичайний електрик, а на війні став навідником ПЗРК. В першу чергу в мене є вдома сім'я, жінка, дитина. А друге – а що всі ховатися буде? Під воєнкоматами очереді стояли. Їх не візивали, але люди йшли, хлопці молоді самі ж. На війні, каже боєць, страху не було, не відчув його. І коли дістав поранення, тоді Миколу ще й контузило. Тому багато чого не пам'ятає. У нього є таке розуміння, що потрібно жити, вчитися жити по-новому. От. І як на мене, що йому в цьому допомагає, це його близькі люди. Його дружина, його син. І, ну, звичайно, велике бажання ходити, повернутися додому і бути корисним для своїх близьких людей. Я не кажу, що там 100% буду бігати, але просто те, як сказати, мотивація в тім, щоб самому собі я міг давати ту раду, щоб я міг сам пересуватися, просто щоб я не потребував чиєїсь допомоги. Маленькими кроками Микола крокує до мети. Він переконаний, так прийде до перемоги і Україна. Мрію, щоб скоріше закінчилося. Просто, щоб скоріше закінчилося. З Рівненщини з вірою у ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».